Даний тендер, як і всі інші тендери, які проводять комунальні підприємства, підпорядковані нашому управлінню, проводиться лише згідно вимог чинного законодавства, саме закону України про здійснення державних закупівель. І будь-які порушення, які відбуваються під час проведення процедури закупівлі, вони призводять до того, що процедура взагалі або відміняється, або, як в даному випадку було, процедура була проведена правильно, і на підставі результатів цієї процедури був підписаний договір на постачання бітуму.